Вогонь несуть двоє пластунів з Чортківської станиці. Їх зустрічають близько 20 хлопців та дівчат. Вони заспівали пісню Вифлеємського вогню миру. Далі пластуни передають вогонь. Олександр Петльований каже, робить це не вперше. Хлопець розповідає, в організації 3 роки. Це дуже трепетний час. Ми всі пластуни з станиць, ми єднаємося і це дуже круто. За вогнем прийшла також тернополянка Світлана Садляк. Жінка каже, це сімейна традиція, якої вони дотримуються більше 20 років. Щоб вогонь цей зберегти, то спостерігаємо, коли закінчується свічечка, міняємо. У нас вдома завжди є свічки, і вогонь горить без перестанку. Ми знаємо, що вогонь – це символ єднання земного і небесного, тому треба його зберігати. По Вифлеємський вогонь миру до Києва їздила Яна Петльована. Вона регіональна координаторка розповсюдження вогню, каже, цьогоріч вперше пластуни не їздили по вогонь до Відня. Ми в часі ковіду, тому звично поїхати до Відня і перейняти, і привезти з Відня, так як я, до прикладу, це робила 2 роки тому, нам не вдалося, тому вже лише один представник від України їздив туди і цей вогонь літаком перевозив сюди. Цьогоріч ми почали співпрацювати з Укрзалізницею і також Вифлеємський вогонь був переданий потягами в обласні центри, де пластуни також могли його перейняти. Отримати Вифлеємський вогонь у тернопільському пласті зможе будь-хто. Також відзавтра пластуни розноситимуть вогонь по установах міста, розповіла координаторка проєкту «Вифлеємський вогонь миру» в Тернополі Катерина Семенець. Учні інших курнів до своєї школи також приносять цей вогонь. От офіційно в одностроях представлені, беруть свічечку і передають цей вогонь. От і лікарням ми передаємо, різним установам. Тобто кожен курінь має свій список і відповідно по ньому він ходить і роздає цей вогонь. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.